Доброго дня, шановні присутні Українського кризового медіа-центру, прес-центри і ті, хто нас дивиться зараз. Я скажу, що дуже коротко, що продовжуємо геополітичні діалоги, і я дуже радий насправді, що у нас є можливість сьогодні послухати і мені задати питання. Ну, дійсно, людині, яка під цей формат геополітичної діалоги підходить, ну, максимально. І я дуже радий, що попри те, що за обставинами Юрій Миколаївич Київ недовго, буквально кілька днів, але з'явилась така можливість поговорити про те, що турбує дуже багатьох людей, як в Україні, так і назовні. У нас є англійський стрім і англійський переклад нашої дискусії, тому думаю, що це буде цікаво не тільки в самій Україні, а в багатьох країнах за кордоном. Вас представляти не потрібно, Юрій Миколаївич, але все ж таки для зовнішньої аудиторії я скажу, чому ми до вас звертаємося. Не стільки тому, що ви дуже відомий в Україні громадський діяч, політик, і всі ваші колишні посади, міністерські і партійні, як лідер партії «Зелений», я не буду тут це все говорити, але дуже важливо в цьому контексті, що ви є і професійним епідеміологом, лікарем. Тому що є от ковідна криза, ковідні моменти, можливо, ми про це також поговоримо. Але для мене більш важливо це те, що ви є людиною, яка в зовнішній політиці України фактично була долучена до такого перших дій по ключовим нашим питанням закладання основ цієї зовнішньої політики, а потім, будучи в чотирьох країнах послом, що насправді великий здобуток не тільки мислення, але й дій. Це не так просто поєднати, мало людей, які поєднують великі, глибокі теоретичні знання з конкретними діями. А посольства складні. Ізраїль, який зараз на слуху, Близький Схід, це Сполучені Штати і Мексика, яка також зараз на слуху, кордон США, Мексика. Ну, Канада, яка є дуже важливою країною на сьогодні. Тобто, фактично, от ваш коло вашої задіяності, а це роки і роки, це, я не знаю, там 12-15 років діяльності тільки такої посольської роботи, посла, представника країни. І зараз в цих точках якраз наш інтерес дуже великий. І Близький Схід нас цікавить, США як партнер. Ну і, власне, я як радник президента зовнішньої політики з таким більшим охопленням цього регіону. От саме сьогодні я хотів би, щоб ми з вами поговорили, дуже багато про що хочеться поговорити, але я все-таки хотів би підійти дуже нетрадиційно і, думаю, дуже правильно з точки зору інтересів тих, хто нас дивиться. Почнемо, якби, так би мовити, з кінця. Я хотів би поцікавиться, як ви бачите розвиток глобальний, от короткостроково, можливо, середньострокової перспективи, бо далеко за горизонт важко поглянути. І що буде з світом в найближчий період? Які сценарії? Які сценарії ви бачите в розвитку світовому на найближчий період? От цього питання хотів би почати. Прошу вас висловити свою думку. Шановний Валерій Олексійовичу, шановні колеги, ну, для мене це велика честь бути сьогодні тут. Я, правда, в Київ подивився тільки сьогодні завдяки Валерію Олексійовичу, тому що я перехворів. Але менше з тим, я все одно відчув, що я в рідному місті. І я тільки додам до того, що сказав Валерій Олексійович, що півтора роки відсутності я жив і працював у Польщі, де ми створили незалежний медіафорум українсько-польський, інтернет-платформу, де дуже багато матеріалів ми надрукували. Зокрема, ми співпрацювали із правлячою досі партією ПІС, яка програла вибори. Але ми надрукували десь 300 матеріалів про Польщу, виходячи з того, що в Україні дуже мало знають реалії польської політики. І
Польщу можна долучити, ну, в якоїсь мірою до числа тих країн, які ви перераховували. Це Ізраїль, де йде війна, де це Сполучені Штати, де є розкол дуже виразний, і в Польщі. Польща теж розколота, і можна безліч часу приділяти. Я щодня тут, перебуваючи вже в Києві, не відриваючи від польської телевізії, дивлюся, і ну, багато там дуже цікаво нового. Але якщо казати про майбутнє, то я буду користуватися американською військовою термінологією. Вони поділяють майбутнє і позамайбутнє. Future after. Значить, майбутнє вони вважають це те, ну це військовий підхід, 10 років наперед, коли вони планують види озброєнь, коли вони знають, що може бути, які види озброєнь, які методи ведення війни і так далі, те, що можна передбачити на 10 років вперед. Потім починається зона темряви, зона позамайбутнього, коли виникають неймовірні якісь нові рішення, нові технологічні підходи, нові види озброєнь, і вже дуже важко там оперувати якимись раціональними методами передбачення подій. Отож, якщо казати про отакий середньостроковий, назвімо це, період, ну, на 10 років вперед, я передбачаю, що невблаганно ми наближаємося до Третьої світової війни. Я таку вигадав формулу, вона може не точна, може вам не сподобається, але вона називається так, що ми, Україна сьогодні, в епіцентрі глобальної війни, де задіяно десь 140 держав в зв'язку з війною, яка точиться на наших полях. І, звичайно, ця війна є початком, вона навіть не є початком, вона є продовженням того процесу сповзання до Третьої світової війни. Я вивчав історію Першої і Другої світової війни, і дуже цікаво, що в 13-му році люди не розуміли, що вони наближаються до якоїсь страшної події в історії людства. Вони не думали, що буде така війна. Але якщо ретроспективно вивчати історію Першої світової війни, ми бачимо, як невблаганно створювалися союзи, як локальні війни підготовували ґрунт для Першої світової війни, і врешті-решт вона вибухнула. Так само і сьогодні. Бо, скажімо, Друга світова війна, вона, звичайно, почалася не 1 вересня 1939 року з вторгнення Вермахту до Польщі, а вона почалася, ну, на мій погляд, десь, коли Японія напала на Китай. Це почалася перша ланка якась тихоокеанська, там, індоокеанська, Другої світової війни, потім війна в Іспанії, потім уже і далі, вже всі відомі процеси. Тобто це процес, це серія іде подій, які людям здаються, ну, важливими, але люди не вірять і не хочуть вірити в те, що наближаються страшні події. Так в Польщі, скажімо, близький моєму серцю, знаєте, це потрясаюче читання текстів літа і осені 39-го року, коли є у мене фотографії, там друки польських газет, де все йде нормально. Всі люди знають, що буде війна, і ніхто не вірить в те, що буде війна. І це, ну, такий парадокс людський, бо людина не хоче вірити в наближення смерті і нещастя.
І, скажімо, вражаючи фотографії в центрі Варшави, в той час був басейн величезний, там сотні людей, сотні молодих людей, які там плавають в тому басейні, які загоряють, які ходять. Ну, я вже не кажу про те, що люди були на узбережжі, там в районі Гданська і Гдині, звідки почалася формальна ця війна, і були заскочені нападом німецьким. Ну, просто я кажу, що це процес. І зараз, на мій погляд, цей процес триває. Ну, а згідно з документами, американці, скажімо, вважають, там у них є ряд документів важливих дуже, 2027-2030 рік, як рік зіткнення, коли вони будуть готові, і коли буде Китай готовий. Вони готувалися перед тим, як спалахнула війна російсько-українська, вони готувалися і зараз готуються до конфлікту центрального, головного, хоча вони хочуть запобігти цьому конфлікту, але призначили такі строки, 27-30 рік. Отже, іде розкол людства на два блоки. Я умовно кажу, що це, знаєте, на боці сил демократії, це Рамштайн для мене. Ну, умовно кажучи, 50 плюс кілька країн. На мій погляд, буде створений глобальний НАТО. Це я давно казав на всяких міжнародних конференціях, ще в 90-ті, в 1000-ні роки, в 2000-ні, про те, що НАТО не утримується в цьому форматі, в якому вона сьогодні існує. І ви дивіться, що відбувається. Беруть Японію, беруть Австралію, беруть Нову Зеландію, і вони вже беруть участь в сесіях НАТО, навіть в Вільнюсі там, по-моєму, були присутні. Тобто іде будівництво глобальних таких структур, організацій, як підготовка до Третьої світової війни. І так само так званий глобальний південь, вони структурують, вони оформлюють зараз всіма силами свої військові союзи, свої політичні союзи, готуючись теж до протиборства, тому що зроблений виклик глобальний проти Сполучених Штатів, проти їхнього, лідируючого становища, яке вже зовсім не таке лідируюче, як було. І іде серйозна дуже підготовка до цього, що ми бачимо на прикладі не тільки російсько-української війни, але і дуже серйозного конфлікту в Ізраїлі, який може охопити теж принаймні 10 країн, і вже охоплює не прямо поки, але на грані. Вибачте, я виключу. Ну, я так, абсолютно от один із сценаріїв, який я би, можливо, так не слухав про Третю світову, якби не читав ваші передбачення раніше. Коли ніхто про це не говорив, ви говорили про такий розвиток подій в найближче десятиліття, 10 років назад. Тому я прислуховуюсь до цього. Але все-таки дивно звучить, ну, наприклад, я точно можу погодитись, що в кіберпросторі світова війна йде уже. Там є атаки, контратаки на глобальному рівні. І є те, що ми не бачимо, але вже точно можу сказати те, що я знаю, що США, Іран, Північна Корея, Китай, Росія, в обороні Україна задіяні вже, ну, я вже не кажу про інші країни, задіяні в глобальну кібервійну. Тобто в цьому просторі вона йде. В космічному просторі поки що ми не бачимо цього розгортання. В плані військово-морських сил ми бачимо розташування. Да? Тобто всі пробують свої сили. І Китай, видно, що вони ще своїми 6 кораблями в Аденській затоці нічого не можуть протиставити двом авіаносцям США, які підійшли зараз під фактично Близький Схід, це зону конфлікту. Єдине тільки в цьому передбаченні, коли кажуть про Третю світову війну, люди не дуже це розуміють, тому що в розумінні людей, які ще є свідками Другої світової,
що це таке, як це розвивалось, то ну, це точно не схоже на те, що сьогодні є. Це точно. Те, що ви говорите, воно може бути. Але далі я читаю ваші книжки, і ви кажете, що цього можна уникнути. Так от, а де ми знаходимося зараз, якщо в порівнянні з історичним моментом? І дійсно, як можна готуватись одночасно і уникнути? Це про дві протирічні тези. Якщо країни готуються до конфлікту глобального, то тоді як вони, навіщо вони тоді зараз уникають цього? Ну, це трошки парадоксальна річ. Валерій Олексійович, на мій погляд, я просто відрізняюся від багатьох політологів тим, що я маю глибоку біологічну і медичну освіту. І на моє глибоке переконання, війни взагалі далеко не завжди, а може і завжди не залежать від волі людей. Це як вулкан. От діє вулкан, ми ходимо навколо нього, живемо, а він вибухає, ми не знаємо чому. Є глибокі біологічні причини воєн. Як мікробіолог я вам можу сказати, що коли популяція мікробів запускає один мікроорганізм в живильне середовище, вони починають розмножуватися, потім по експоненті зростає кількість популяції, потім виходять на пік, а потім починається війна. Вони починають нищити один одного. І це не залежить від їхньої волі. І так само ці війни не повній мірі. Ну, нам здається, що ми можемо укласти угоди, що ми можемо домовитися. Але бувають моменти, ну, хто міг зупинити Першу світову війну? Вона ж виникла ніби нічого, так? Ну, не було такого приводу починати негайно війну, коли там було якесь нерозуміння з боку російського царя діями Вільгельма, нерозуміння діями англійського короля. Ну, просто абсолютно якісь ніби непорозуміння були, але війна почалася і незалежно від якоїсь волі однієї людини. Так, я думаю, тут ми не повинні думати, що ми все можемо керувати всіма процесами. Ми не керуємо всіма процесами. Є процеси, які нами керують. І це глибинно якісь, може, непізнані процеси. Я не буду глибше там цю ідею розвивати, бо її треба дійсно на дуже глибокому рівні вивчити, в чому полягає. Мені здається, що є, крім економічних, політичних, соціальних причин виникнення воєн, ну, ми всі знаємо ці причини, там, несумісність, скажімо, уже одних там положень, чи одних, скажімо, статусу якогось, уже несумісність з тим часом, який помінявся, це дуже довго можна говорити. Але головне, що є ще щось, яке нам не підстає, владне, яке ми не можемо зрозуміти, в чому воно полягає. Але невблаганно скочується світ, і от ніби всі хочуть зупинити, а світ скочується в прірву. І тому, і тепер одне маленьке таке зауваження, ви сказали щодо Китаю. Я не зовсім можу з вами погодитись. Я недавно читав статтю американського військового спеціаліста. Ви знаєте, дуже цікаво. Він показав відставання американських збройних сил від Китаю. Але в чому? Він показав, що Китай послідовно останні 10 років готується до океанської війни. І у них є ракета, яка може вбити авіаносець. Але це буде, ну, неймовірний страшний сон для американців, якщо ракета, яка коштує там навіть 100 мільйонів доларів, бабашне по авіаносцю, який коштує там мільярди і мільярди. Розумієте? Він показав окремі види. Там просто дуже цікаво було бронемашини, які там десантні, плавучі там машини ці китайські і так далі. І він сказав, що відстає американське військо від тих типів озброєнь. Тобто готується до океанської війни, і вона буде відрізнятися від тої війни, яка точиться на наших полях.
Я зрозумів. Єдине, що можу додати до того, що ви кажете, дійсно, коли оцей гачок спускають, тригер, як кажуть, то да, там дуже багато речей, які пов'язані. Ми не знаємо, яка мікроб чи воша залізла одному під зад там нашому сусіду. Чому вони в Європу війну затягнули? Хоча ми говоримо з вами, що скоріше це був би Близький Схід чи Південна Азія. Так всі експерти говорили. Але як експерти, яких я поважаю, говорили, що і фактори склалися для цього. І склалися кілька років назад. І в принципі питання дуже просте. Всі хочуть перерозподілу впливів. От так склалося, що ну всі, я маю на увазі ті, хто претендує, нові країни. Дуже гучно про це заявляє Росія, але насправді вже втратила цю можливість, зробивши злочин і помилку, атакуючи Україну. Це велика була помилка, фактично Путін зробив для себе геополітично. Затягнув Росію, тобто туди зовсім на інших умовах, фактично васалом Китаю. Але фактори-то склались, хотіли політики чи сили, які стоять за політиками, хотіли переділити світ. І в бізнесовому плані, і впливи геополітичні. І для цього, як правило, раніше, в десятиліття перед цим, вистачало криз, яких було багато. І воєн було багато, локальних конфліктів. Величезні конфлікти, В'єтнам, Корея. Це ж були величезні конфлікти в період, коли глобальної війни не було. Але зіткнення були такі. Так от, мені цікаво, чому не спрацював вам, як спеціалісту, і в цій царині хочу задати питання. От була криза велика ковід, який, до речі, ми до сих пір не знаємо, чи це штучно було, чи це випало із контролю. Але ковід і ця величезна криза, вона могла стати такою, вирішення цієї кризи могло би перерозподілити сили. І в бізнесі так відбулося. Багато компаній втратили свої можливості розвитку, а глобальні компанії, деякі піднялись дуже серйозно, перемістились гроші з одного сектору в інший сектор. І чому раніше цих криз економічних, фінансових, ковідної, ну там епідеміологічної ситуації вистачало для того, щоб... А тепер таке враження, що не вистачає. І всі внутрішньо готуються до більш серйозного зіткнення. Чому так саме зараз склалось? І чи не можна крок назад зробити шляхом якби менших втрат людських життів, в першу чергу, досягти перерозподілу світу? Сталося так, тому що були вичерпані всі дотеперішні механізми стримання військових дій, підтримання миру, скажімо, повністю будівля після Ялтинська і після Гельсінська, вона знищена, вона впала, вона вже не відповідає тим реаліям, які склалися в світі. Всі механізми, всі інституції повоєнні по Другій світовій війні, вони вже не відповідають тій дійсності, яка склалася сьогодні. Абсолютно йде перерозподіл сил. Ви знаєте, коли збиралася колись сімка велика, G7, вони володіли понад 50% валового внутрішнього продукту землі глобального. А зараз, порахуйте, зараз 30%. Тобто, вони почали втрачати ту могутність, яка була притаманна Америці, вона була на височезному тому підйомі після Другої світової війни, вона очолила дійсно світ, це був майже моносвіт, не був там, скажімо, там, навіть Радянський Союз, ну, був суперником, але все ж таки всі знали, що Сполучені Штати і західні країни потужніші. Тепер цього немає. Все в минулому. Європа не відіграє тої ролі і не може вже відігравати, яку вона відігравала впродовж тисячі років історії. Тепер уже на арену вийшли інші. На мій погляд, іде повернення до середньовіччя. От я просто навожу приклад, і
вам, може, буде він зрозумілий. Це серіал, як він там називається, «Боротьба престолів», да? От подивіться. Оце те, що він описує сьогоднішній світ. Це повернення до повної руйнації, міжнародних правил, міжнародної поведінки, стандартів міжнародних, іде хаотизація світу, іде перерозподіл центрів сили, і з'явилися країни, які просто претендують, причому це, як правило, диктаторські країни, країни агресивні, які змогли забезпечити певний рівень своїм людям, своєму населенню, але вони вимагають уже долі глобальної влади, і вони претендують на це всіма методами. Я хочу звернути вашу увагу, я придумав теж так, ну, не думаю, що це я вигадав, але у нас же весь час кажуть «вісь зла», да? Це аналогія з країнами осі Німеччина, Японія і Італія, правильно? Ні, там висловлювання було Рейгана, «прийшлість зла». Ну так, да, можливо, але просто, в принципі, якась там іде така метафора. Буш потім повторював, і туди долучали якраз от ті країни, які в США визнані країнами спонсора тероризму. Північна Корея. Зрозумів, да, можливо, да. Сирія, але мені здавалося, що вигадка ця «вісь» була від часів перед Першою світовою війною, другою, коли Гітлер уклав угоди з Муссоліні і з Токіо. Немає значення. Зараз я прошу звернути вашу увагу. Це не вісь, це материк зла. Материк, що інше. Ви подивіться територіально, я навіть хочу карту зробити таку. Росія примикає спиною до Китаю. Китай до Кореї, ну і Росія з Кореєю народно-демократичною мають спільні кордони, і Росія має спільний кордон з Іраном. І це дуже небезпечно, тому що цей масив величезний, він може оперувати, він і оперує величезними ресурсами, він може допомагати дуже легко, тому що спільні кордони, і це нове. Це все йде аж до Близького Сходу, а там на цьому шляху є якраз ще Центральна Азія. І не випадково зараз президент Франції їде в Центральну Азію, а перед тим були американці. І перша зустріч президента США Джозефа Байдена з групою п'ятью країнами Центральної Азії, бо це на цьому шляху. Так. І ще один момент є цікавий. Коли американці зробили альтернативний шлях з Індією, проклали, це дуже занепокоїло Китай в його концепції «один пояс, один шлях». Що може бути і не тільки цей пояс. Тобто ви абсолютно ви перші це підмітили, я не бачив ніде, щоб хтось говорив про материк. Можливо, я пропустив там щось? Там в книзі є, але ця книга – це окрема історія. Вона... Це слабенький голос однієї старої людини. Ви її ще не презентували. Ну, я розумію, але просто кажу. Коли презентуєте, тоді люди добре побачать. Але я вам кажу, що серед експертів за кордоном ніхто не говорив, ну, може, я пропустив, що дійсно це фактично один суходол. Так. Це зовсім інша історія. І це хардленд Євразії. А що з цими Центральна Азія тоді буде, якщо вони тоді затиснуть? Центральна Азія впаде, тому що і Таджикистан, і Узбекистан, і Казахстан, вони підуть під володіння Китаю. Але є така ще, Валерій Олексійович, я не знаю, ви, мабуть, бачили, теорія, що події в Ізраїлі, війна та, яка розгорілася зараз, і ми не знаємо, чим вона закінчиться, вона пов'язана з тим, що це був альтернативний шлях для Індії в Європу. І в той час, коли Китаю вона заважала цей шлях. І ніби я таку теорію бачив. Просто ми ще не знаємо насправді, може, і цей фактор відіграє роль. Але безперечно, що втягнення Ізраїлю
і арабських країн, які поряд, ну і Ірану, це безперечно один із стратегічних геополітичних успіхів Путіна. Це його ідея відкриття другого фронту, відволікати від російсько-української війни. І це дуже серйозний фактор і новий. Ви ж подивіться, зараз вся увага преси американців прикута до Ізраїлю. А потім там же розігрується драма, вони, у них скуті руки. Зараз сидить, засідає Блінкен з військовим щойно, сидить там в Єрусалимі з військовим кабінетом Ізраїлю і уламує їм руки, щоб вони припинили зараз наступ на Газу. Тобто, ну, як вони припинять, якщо в них в доктрині військової записано подавлення точок тероризму, тому що в них простір оперативний вглиб недостатній для того, щоб вести іншу війну. А тоді питання, тобто ви бачите можливість переростання в арабо-ізраїльський конфлікт чи палестинський? Ви знаєте, що Хамас тримається на останньому. Сьогодні о 3-й годині мав виступити лідер не Хамасу, а Хізбули. І заяву якусь зробити дуже важливу. Його два дні рекламували і вчора, і сьогодні. Ізраїльські засоби масової інформації, і арабські. Ну, навряд чи він оголосить пряму війну. Але те, що він якісь викатить нові попередження і погрози, це безперечно. І це ж все тримається на волі Ірану. Там зараз йдуть розмови. Американці ж недаремно сказали, що вони готові відновити оборудку ядерну з Іраном, піти на поступки Ірану для того, щоб він не втягнувся в цю війну. Тому що мета американської дипломатії всіма силами зупинити скочування до повномасштабної війни, яку там хусити ці роздувають, єменські, невідома позиція Саудівської Аравії, ну, коли над ними летять ракети 1600 кілометрів дистанції і летять над головами Саудів. По Ізраїлю це теж малоприємно в Саудівській Аравії. Тобто там неймовірний клубок тих конфліктних ситуацій, які можуть ось-ось вилитись теж. Ми не знаємо, на грані чого перебуваємо, ми не знаємо, як зупинити. Тому що, от ви сказали правильно, Ізраїль не повинен зупинятися. Ну, давайте ми поставимо себе на, скажімо, позицію ізраїльського командування. Вони дійшли до Гази, вони почали вже там тунелі ці глушити і все. А раптом приїжджає Блінкен, каже, зупиніться, хлопці, треба надати допомогу населенню. Ну, Кісінджер колись приїздив вже до Голди Меєр, коли війну з одного дня зупинити, то дали все-таки там мінімум добу для того, щоб зробити результат. Там, насправді, Ізраїль діє дуже акуратно зараз. Тобто вони офіційно американці сказали, що вони не можуть зупиняти Ізраїль чи ні, мають право на самооборону. До речі, росіяни ну, в своєму стилі, як вони завжди роблять, сказали, що Ізраїль не має права на самооборону. Ну, звичайно. Тобто, ну, такий філософ, як Небензя, глибокий. Ну, да. Ви ясно. Знаєте, що Путін його називає насправді Бензя? Знаєте, Путін публічно на засіданні послів, оця нарада послів, сказав, а чого у нас там в ООН не Бензя, давайте Бензя він буде. Серйозно, от таке ставлення до цього. В цьому питанні, от цікаво, ви сказали, давайте цю гіпотезу візьмемо. Ну, хтось може іншу має, але ви сказали свою. Китаю не було, ну, дуже небезпечно, а не бажане зближення Саудівської Аравії з Ізраїлем. Да? Все-таки всі ці країни визнали вже так чи інакше Ізраїль державу, а саудити якраз зараз могли... Як... Ірану було дуже не. Да, і Ірану. Ну, але і Китаю. Ви кажете, що Китаю вигідно було, він же зробив Саудівська Аравія Іран. Так, поєднали. Значить, Китаю було, оця турбулентність там підходить для його цілей.
Тепер для США не підходить, навпаки. Нам також це не підходить. І хоч ми з прагматичних інтересів, нам потрібно, щоб зупинилось прямо зараз конфлікт, але ми не можемо цього казати Ізраїлю, бо ми самі пройшли цей етап, і право на самооборону, воно має бути забезпечено. Тепер питання, от будуть зустрічатись лідери Китаю і США. І от виходячи з цих інтересів, виходить так, що Китай, ну якби торгувати, умовно торгувати, да, трейд, не буде цим регіоном, то можливо в цій ситуації, що може вони погодяться на більш активну роль Китаю у стримуванні Росії? Ну або скажімо не так, в недопомозі такій Росії, як Китай зараз своїм мовчазним згодою здійснює. Можливо це, що от якраз, ну я не кажу про розміни, тут не про розміни, але ми розуміємо, коли йдуть глобальні переговори, а в них будуть переговори, ви правильно сказали, вони ще не готові. США ще досить потужна країна і сподіваюся, я наприклад вважаю, що ці передбачення, що Китай прямо всіх досягне цілей, я в них не вірю, тому що криза економічна зараз показала, що можуть бути кроки назад. І Китай зацікавлений зараз в тому, щоб відновити економічний баланс, йому США потрібні. Він не готовий ще до протистояння, погоджуюсь абсолютно. 33-й рік вони намітили собі. Та-да. Але вони викатали на стіл уже публічно перерозподіл світу. Це ж була вже заява, що давайте переговоримо про впливи. Угу. Для Китаю абсолютно байдуже, хто буде в їх оцьому. Я з вами погоджуюсь на дві частини. Не буде світу Путіна, як він казав, десь там багатополярний мір, нічого подібного. Буде світ, де Росії не буде. Але, ну, коли це відбудеться, це ще час пройде. Але, в принципі, оця розмова про розподіл світу, а вони відкритим текстом про це говорять. Розподіл впливів. Китай хоче взяти собі океанічну цю свою тихоокеанську частину. Глобальний південь. Да. Ну, глобальний південь це для мене таке абстракція. Так. Але будемо говорити про його регіон Китаю. І той, що ви сказали, от який поясом іде аж до Близького Сходу і до Африки. Він хоче, щоб тут США йому дали вільні руки. І Центральна Азія. Угу. А США, будь ласка, в західному там на півкулі, Європа, от, будь ласка, ви там руліть. А якщо така, от в такій тональності буде розмова приблизно, так може в цій ситуації і Китай зменшить свою протидію нашому там членству в НАТО, якомусь питанню, що Україна все-таки відходить на західну частину світу. Може таке бути, такі дискусії, чи зарано про них говорити? По-моєму, зарано. Ви знаєте, по-перше, є така теорія, що Китай може розпастися. І це може бути один із абсолютно шокових, неочікуваних якихось виплесків 21-го століття, тому що всі ми звикли до того, що Китай вже така величина глобальна і майже претендує на половину світу. Але там ситуація надзвичайна. Ви правильно сказали, там велика криза і демографічна, страшна. Там теж біологія, яку роль відіграє, ви тільки подумайте, коли вони забороняли більше 3 дітей мати, пам'ятаєте, ще за часів Мао, воно вийшло так, що хлопців народжувалося, ну, завжди так, більше, ніж дівчат. І у них величезний дефіцит жінок і надмір чоловічої статі. Це просто перекос страшний. І там повно молодих людей, які шукають собі партнерок і не можуть знайти. Це з одного боку це напруження, серйозне. А з другого боку це протиріччя між океанською частиною Китаю і глибинними тими районами, де там набагато той прогрес менший і є серйозні протиріччя. Тобто існують такі теорії, що може бути глобальний провал Китаю, але припустимо, не в найближчі 10 років. Ні, це поза майбутнє. Але давайте подумаємо, що може бути.
Розумієте, що це Китай, це надзвичайно така уповільнена традиційна імперія, яка не шарахається, як Україна там чи якісь там країни інші, які міняють свої вектори там через два роки на третій. Це дуже Китай, звичайно, на мій погляд, ніколи не відмовиться від союзу з Росією. І від того, щоб Росія була підлеглою абсолютно, це він спокійно колонізує Сибір шляхом переселення людей. Мені Бжезінський колись казав дуже здивовано і дуже цікаву думку. Він був там десь в Росії, в тих районах, прилеглих до Китаю. Він сказав, що Юрій, ви не уявляєте, що там робиться. Там китайські чоловіки приїжджають, залюбки виходять заміж за них російські жінки, тому що вони працелюбні, вони не п'ють, як росіяни, і створюють сім'ї. І вони просуваються потихеньку. І Китай не поспішає, йому не потрібно за два роки окупувати Сибір. Йому за 100 років, за 200 може. Так, а чому зараз? От китайська вся історія, вони не поспішають, так. Да. А чому зараз раптом така гарячка? От такого ж не було. В чому гарячка? Заява Сі Цзіньпіня на з'їзді партійному в тому, щоб вийти в 27-му році на рівень військової протидії, щоб можна було говорити про підкорення, ну фактично під свій вплив Тайваню. 33-й рік, можливість на рівних США в цьому регіоні суперництва. Чому раптом вони пришвидшили ті процеси, які Китай і так би експансії економічною і демографічною міг би досягти? Є дві теорії. Перша, що таким чином, ну це дуже часто буває, коли нестабільність внутрішнього режиму компенсується війною зовнішньою. Є ж одна теорія, що Путін почав війну проти України, відчуваючи нестабільність свого режиму, а війна завжди об'єднує там цих людей і відволікає від внутрішніх проблем. Це одна теорія. А друга, що це його особиста помилка, його особиста поведінка, його особиста трагедія. Ну, так як у Путіна, що він захотів війти в історію і таким чином, значить, прискорити оцей процес. Але, очевидно, там і армія, яка набуває сил, яка відчуває свою силу, свою міць озброєнь, це дуже сильна армія. Вона, може, спонукає його до захоплення. А потім ще одна причина є важлива, про яку дуже мало кажуть. Це чіпи. Тільки Тайвань виробляє чіпи, які Китай не виробляє. Найкращі чіпи в світі виробляє Сполучені Штати, виробляють неймовірного там покоління якогось, якими він не ділиться ні з ким. Але Тайвань виробляє 80 чи 70, я боюсь помилитися, процентів чіпів світових, на яких тримається все. І озброєння, і електроніка сучасна, і так далі. І Китай хоче захопити оцю базу виробництва чіпів. Ну, будемо бачити, наскільки це все справдиться в житті. Ну, насправді це дивно звучить, тому що захопити базу, то завести ж свої порядки, то там зникне ця база через деякий час. Тоді Південна Корея і США зараз переводять виробництво до себе все більше і більше. Так. Тобто через 10 років ця картинка буде інша. Це 100%. І, до речі, Україні теж треба думати, де знайти там своє місце. Де місце України? От цієї конфігурації, того сценарію, який ви вважаєте реалістичним, умовно кажучи, не те, що де місце, ми розуміємо, що зараз ми в війні, яка, ну, вона не є начебто регіональною війною, але я би назвав її регіональною, тому що хоча й Україна сама одна воює проти Росії, але задіяність так чи інакше багатьох країн вже робить цей конфлікт не локальним, ні, а регіональним конфліктом. І поки просто ми не бачимо залученості там НАТО чи інші країни, вони хочуть цього уникнути. Так от, в мене тут два таких питання. Чи вдасться уникнути іншим країнам європейського регіону прямої участі у війні, крім України?
І чи вдасться уникнути? Ну, поки що нашою ціною вони це роблять. Так. Ну, і допомагаючи нам там зброєю. А друге питання, а як нам тоді в цій дуже складній системі, яка, ми бачимо, вона ще кілька років є. Ну, от навіть в вашому сценарію, я так розумію, ще кілька років розгортання цього глобального більш жорсткого конфлікту є. Як ми можемо, яка модель безпеки, чи що ми можемо зробити, щоб себе убезпечити в умовах от такого розгортання конфлікту світового? Валерій Олексійович, це надзвичайно важливе і життєво важливе питання. Я можу тільки сказати, що, на жаль, сьогодні ми зациклені, ну ми, керівництво України зациклене на проблемах війни, і це зрозуміло, але разом з тим величезна помилка, що ми не думаємо про майбутнє і про місце України в світі. Перебуваючи в Польщі, ви знаєте, я маю можливість дивитися, ну, трошки збоку на події тут і разом бути втягненим абсолютно, відчуваючи, що я тут, а з другого боку все ж таки дивитися. Я хочу сказати, що коли я приїхав в Польщу минулому році, мене вразило те, наскільки більше правди жорсткої вони казали про війну, тоді, коли наступ ішов російський. Генерали польські, кілька дуже відомих генералів, вранці стояли біля карт по різних каналах польських і показували мапи ці, де йдуть бої, які там напрями наступу і так далі. Я був вражений, тому що з наших повідомлень тоді нічого не можна було зрозуміти. Точно, ну, я маю ту сумну привілегію, що я пам'ятаю 41-й рік. Ніхто нічого не розумів в червні і в липні 41-го року, що відбувається на фронті, з повідомлень Совінформбюро. Так само і було зараз. А поляки це мали. І зараз вони мають свій дуже погляд серйозний на... Так от я хочу сказати, що в Польщі весь час іде розмова про майбутнє і Польщі, і України. І вони бачать найкращі, я думаю, інтелектуальні сили Польщі тільки в єднанні наших. А, на жаль, у нас зараз на найгіршому, ну, на найгіршій стадії наші відносини, які були в стані ейфорії, раптом вони впали. Ну, не будемо зараз тут про це казати, ну, просто об'єктивно. Але є проєкт «Тримор'я», ну, є проєкт там 12 країн, ви знаєте прекрасно, і поляки весь час висувають ідею там Речі Посполітої, Тройга народів і так далі. Тобто Польща, Україна, Литва, частина Білорусі вони бачать, ну, і від Хорватії до Естонії і до Фінляндії. Такий. Вони бачать цей союз, а я думаю, що це може бути певне відгалуження від НАТО. Не НАТО навряд чи буде зруйновано повністю, але ота західна частина, поляки, дуже з великою недовірою ставляться до Німеччини, ну тут взагалі у них дуже погані відносини, і до Франції. І ота частина НАТО, вони прямо про це кажуть, вони ратують, вони борються за створення блоку, який би протистояв Росії після закінчення війни. От я про що кажу. А як, да, да. Як без ядерного компонента? Як без ядерного? А якщо, як, ну, до речі, про ядерного компонента. Ми розуміємо, що по руках Путіна ударили минулого році. Тепер є навіть публікації про це. Яким чином реагували наші партнери на погрози ядерний шантаж. Угу. Тобто є реакція. Але при тому всьому всі розуміємо, що і Китай, до речі, це бере до уваги. Індія, що в Росії зараз більше боєголовок. Що воно там, як воно літає, ніхто не знає, бо це ще з радянських часів. Мало що Росія не продемонструвала нічого, тільки от висунув Путін свої чемоданчики. Але це зв'язок просто. І все. А як воно, чи воно там взагалі може спрацювати, ніхто не знає. Так от, але все рівно всі розуміють, якщо Союз
Як, ну, у нас, до речі, офіційно говорилось Британія, Польща, Україна. Так. Така ідея була. А вона відбулася? Ні. На жаль, про це зупинилось говорити. І одна з причин, як от неформальних розмовах мені кажуть, щоб не дратувати от якраз НАТО в цілому, бо ми розраховуємо бути в НАТО. В цілому НАТО, бо це розкол. І поки нас розглядають, принаймні зараз, як неможливе членство, так, то, в принципі, поки, ну, щоб не підривати всередині. Але якщо нас не візьмуть в НАТО, прямо от зараз не запросять, в Вашингтоні наступного року, нам прийдеться щось вирішувати. І ваша версія регіональна... А ви вірите, що запросять? Працюємо над цим. Ну, вирогідність на сьогодні, з моєї точки зору, 20%. Тобто тільки... Це теоретично зірки можуть зійтися, але для цього треба так, і готуватись до цього, і лобіювати. Я вважаю, що поки у нас це план A, що називається, не головний для нашої влади. План B зараз ключовий, це угоди, гарантії безпеки. Принаймні, публічно я бачу над цим роботи. Ну, це таке. Вони, можливо, вправі в тому, що нема готовності з боку країн НАТО нас запросити. Але моя позиція така, якщо ми пропускаємо наступний рік і Вашингтон, далі це віддаляється ще невідомо куди. Тому в цей момент нам треба думати, як закритись по-іншому. І от ваша модель, вона одна з дієвих моделей, тому що, ну, вона очевидна. Є загроза Росії, а може не тільки Росії, може з Чорного моря можуть бути загрози, а може і з півдня, хто знає, що буде. От дуже багато веде себе Угорщина якось дивно. Валерій Олексійович, я вам додам до ваших тих міркувань слушних абсолютно. В Польщі, ну, вони просто, у них це ідея фікс, що буде союз, який був Росії і Німеччини, найбільш небезпечний для Польщі і України, і вони бояться, що після війни, якщо замирення почнеться, якесь там Путін піде, ну, щось там припиняться бойові дії, що може знову відродитися німецько-російський союз, а вони між Німеччиною і Росією. Я цього не виключаю. І це не можна виключити. Не можна виключити, хоча зараз Німеччина зробила колосальні зміни за рік буквально свого ставлення. Так що не знаю, як це потім. Але все-таки, повертаючись назад, от такий союз, да, є країни з людським потенціалом, у нас буде ослаблений, на жаль, після цієї війни дуже сильно ослаблений. Поляки ще будуть, і поляки, до речі, я одна з країн, які готові виставити армію. Ну, реально виставити мотивованих людей. Якщо говорити про Францію, Німеччину, дуже сумніваюся, що вони виставлять 100 тисяч, виставлять от зараз, як у нас воює мільйон. Вони не виставлять мільйон. Ні. Тобто, і поляки можуть. У них є певні патріотичні, мотивовані. Тому литовці можуть. Так. І оці країни, вони під прямою загрозою. Вони можуть об'єднатися. Але не вистачає того, що поляки зараз хочуть отримувати від США. Угу. Присутність систем ППО, присутність ядерної зброї. Що з цим робити? Ця компонента буде важливо? І що Україні робити? Багато голосів є. Давайте, це дуже гіпотетично, я свою думку маю з цього приводу, але дехто говорить там аж до того, щоб повернути ядерний статус. Тобто, як ми будемо в новому цьому світі, де залишаться ядерні боєголовки, як ми будемо балансувати цю складову, щоб нас не шантажували ядерною зброєю? Значить, я повернуся до того, що я трошки письменник, не тільки ж політичний аналітик, і десь там, по-моєму, в 16-му році написав книгу таку, ну, художню, яка називалася «Зброя судного дня». Ну, це ядерна зброя. Ну, там така дивна історія, коли Росія вже йшла, була ж війна вже повноцінна з 14-го року, група офіцерів і патріотів українських вирішила відродити ядерну зброю. Ну, як почали шукати, виявили, що, як завжди, українська натура, украли десь плутоній і ховали. Ну, просто на всяк випадок, як завжди у нас це ведеться, десь там був схований. І з того плутонія почали робити ядерну зброю для того, щоб мати зброю судного дня і погрожувати, ну, як Ізраїль, погрожувати Росії в разі якогось такого сценарію вже повного захоплення України цією зброєю.
це був емоційно-романтичний мій погляд на події, який не відповідає тому, що ми з вами ведемо розмову на дуже високих раціональних таких тонах. І якщо раціонально кажучи, я бачу такий сценарій. Поляки зараз б'ються всіма силами. Ну, невідомо, чи новий уряд Туска буде це робити, але уряд Дуди, вони перед американцями поставили питання, аби nuclear sharing програму поширити на Польщу. Ця програма, я нагадаю, обіймає 5 країн. Це Англія, там Нідерланди, в Туреччині це номінально, Італія і ще якась, не пам'ятаю, Німеччина чи що, де ядерна американська зброя. Вона зберігається під повним контролем американців, але в часі війни, в разі війни, ці армії тих країн, де зберігається зброя, мають право використовувати її. Це дуже цікаво. І поляки вимагають, аби поширили цей режим і дали їм цю ядерну зброю. А у них там є F-35, які переносять ядерну зброю, у них все є готове. Вони весь час наполягають. Невідомо, я не знаю, чим закінчиться, американці поки тримаються так. Але я бачив би, якби такий режим прийшов до Польщі, я бачу, по-перше, я прибічник не всяких там розмов в Мальті, різних, це, на мій погляд, ну, я не буду давати оцінку, хай собі ведуть розмови, але не можна перетворювати зовнішню політику на піарівську кампанію, на піар. Не можна. Розмови ведіть, в Джіді там зібралися, в Мальту, на Мальту Китай не приїхав. Що радники взагалі можуть вирішити? Да нічого вони не вирішують. Перше. Друге. Ставити, на мій погляд, зараз номер один пріоритет – це Європейський Союз, це безглуздо, коли ми в війні перебуваємо. На мій погляд, пріоритет номер один – НАТО. І принаймні, як я зрозумів виступ Байдена, коли він сказав, поставив на одну площину Україну і Ізраїль, я зрозумів так, що фактично, де-факто він визнав Україну як Major Non-NATO Alliance, ну, тобто статус як Ізраїля. Ну, не знаю, це моя гіпотеза. Це гіпотеза, може ви? Я тільки хочу все-таки, бо зараз ця дискусія по МНН, ми не будемо вдаватися. Ні, не будемо. Ні, я тільки просто скажу, що ми займались, я займався офіційно від України просуванням цього питання. Так. Власне, воно виникло в 2014 році. І виникло при президенті Порошенка. Я знаю, хто це з американців нам порадив. І, власне, я цим займався з самого початку, як радник. Я вам скажу результат. Значить, не хотіли раніше американці це робити, тому що європейські партнери дивились, що МНН як замінник членства в НАТО. Ну, так вони пояснювали. Хоча насправді не хотіли тоді давати нам більший доступ до озброєнь. Зараз ми вже отримали набагато більше, ніж статус МНН. Ну, наприклад, та ж сама Бразилія, яка його отримала нещодавно, вона не має такого доступу, як ми, до американських озброєнь. Тому МНН уже це перегорнуто. Добре, це прекрасно. А от що нам потрібно було би, це угода оборонна США. Власне, це Defense Agreement. Ви знаєте, я вивчав Defense Agreement між Штатами і Норвегією. Я був вражений, наскільки детально описано все, де склади, стокпайл там американської зброї, де якісь аеродроми запасні, все. От. І це надзвичайно важливе було б для нас угода ця. І дійсно, ну, мені дуже приємно, що я від вас почув таку приємну новину, і дай Боже, щоб так було. Так от я продовжую про ядерну зброю. Номер один союзник – Штати, курс на НАТО зараз
Номер один – це національний пріоритет. І тоді вже можна і говорити про nuclear sharing і в Україні. Хоча, звичайно, це викличе там істерику на московських болотах. От така, такий погляд. Я думаю, що ми повинні бути в якомусь могутньому союзі, інакше ми не зможемо вистояти найближчі 10 років. А там побачимо. І другий, я почав, але не розвинув цю ідею. Де ви бачили концепцію України в майбутньому? Де? От хто сказав, хоч президент один раз виступив, сказав бачення своє, де він поняття не має про це, на мій погляд. Насправді стратегія національної безпеки, вона виписана. Зараз, з початку війни, мало хто де дивився. Бо якщо подивився, дуже б здивувався. Тому що насправді, ну, по-перше, багато що змінилось. По-друге, ті, хто ми називали стратегічними партнерами, там найкраще так не діяли, а деякі діяли інакше. І ми вже міняємо ситуацію. От сьогодні, вчора було голосування в ООН, на Генасамблеї. Стояло питання, ну, яке, очевидно, дуже популярне, це в черговий раз відмінити санкції щодо Куби. І, власне, всі, ну, більшість країн проголосувала за відмінити. Тільки три країни не голосували за. США, Ізраїль і Україна. Україна поки що утрималась, але це вже видно на табло. Угу. Три країни чітко видно. І я дуже з вами погоджую, що у нас ситуація оця, ми її повинні розглядати глобально, що є ну, візла чи група країн, як хочете їх називати, які хочуть зруйнувати сьогоднішній порядок, натомість свої отримати з цього дивіденди. Іран, Росія, Північна Корея, тут Китай за ними поки що, ну, сприймається, як він їм дає таку можливість, і свої. Він бенефіціар цього всього, ми бачимо. І давайте чесно говорити, Китай бенефіціар. Взагалі мене позиція Китаю лякає, насправді. Китай, який хоче бути лідером наступних десятиліть, і до цього демонструє, що йому байдуже, хто у нього, таліби, терористи. А таліби нещодавно тільки ми бачили, як таліби знищували пам'ятки історії, як вони до жінок ставляться, як до рабинь. І ці делегація приймається однаково, що в Москві, що в Китаї. Оце мене насторожує. Іміджево Китай демонструє таку ж саму модель, що Путін. Таку ж саму модель. І якщо це Китай, масштабірована оця варварська Росія наступні десятиліття, це для світу виклик величезний буде. Але тим не менше, трошки до нас, ми в війні. Ми можемо говорити про ці речі наперед. Але ви вже на завершення нашої дискусії повертаємося до стратегії. Да? От, стратегія. Ну, те, що виписано в документах, це таке. Часто під це ресурси не закладаються. Ви запитуєте, як зробити такий план? Та дуже просто. Вийшла стаття про роздуми в кабінеті президента і поруч його помічників в Time. Так. Була дискусія українська. Так. Це політичний вимір. Реалії, які існують. Саймон Шустер. Вийшла стаття в The Economist. Так. З баченням військової еліти України. Ну, ми розуміємо, що це не сидів, не писав сам Залужний. Да? Ми ж розуміємо, що це значить, подача, що нам потрібно для перемоги. Якби такий, принаймні, план виписали в енергетиці, а не те, що ми бачимо, то нас лякають, будуть блекаути, то нам розказують, приготувались. Ну, вони на три місяці не можуть пояснити, як це воно буде відбуватись. Якби те ж саме сказали стосовно нашого розвитку середнього класу, малого середнього бізнесу, те ж саме зробили би напряму екології. Оце все поєднати, вам би був би реалістичний план розвитку Дуже країни, але в плані орієнтира, я тут питання хочу вам задати, вже завершуючи нашу розмову. Не сподіваюся дуже, що не останнє, тому що у нас іще буде можливість поговорити, я дуже на це сподіваюся, бо все не можу, всі питання задати. Але часто такі періоди війни, воєн, яка б вона не була, але для України вона дуже боляче, масштабна і унесла життя, ну, можемо говорити про це, хоча намагаємося прикрити ці цифри. Але, ну, ми говоримо про десятки тисяч людей, да? Мінімум, те, що головнокомандувач Залужний сказав, реальні цифри російські, мінімум 150 тисяч загиблих. Ми менше втрачаємо, слава Богу, із-за того, що ми
були в обороні, а ці кидають просто піхоту, то, але все рівно, це величезні втрати. Mm-hmm. Так от після воєн часто розгублене суспільство виходить з цієї ситуації. Яка, що в цій стратегії може бути об'єднавчим орієнтиром для українського суспільства? Ну, говоримо про зовнішню складову, не про внутрішню. Що може такою бути ідеєю, до якої люди можуть, ну, якби хотіти, прагнути і долати свої, мабуть, труднощі, які точно будуть, але хотіти досягти цього? Ви сказали про Європейський Союз. Раніше євроінтеграція об'єднувала дуже багатьох, але зараз бачимо, що цифри по НАТО зросли набагато більше, ніж європейська інтеграція. Ми ресурси вкладаємо зараз в європейські досягнення переговорного процесу, і мало ресурсів вкладаємо в поствійськовий, поствоєнний час по безпеці. Так от, що могло би бути, ну, я це я вже виклав своє бачення, я хочу, щоб це було безпекове питання, але як ви думаєте, що українців, незалежно від їх там національності, мови, віри, що може дати їм якийсь орієнтир, до якого вони будуть прагнути в цей важкий дуже післявоєнний період? Ну, безперечно, абсолютне, повне відділення, жорстке відділення від руського міра. Вони наші вороги. 350 років. Вони залишаються. Вони показали себе повні, своє звірячі обличчя. І вони будуть залишатися в майбутньому такими ж. Я дуже багато провів часу в Росії. Я ніколи не був русофобом. Але я бачив той низинний, глибинний той народ, який ненавидить і заздрить українцям, тому що краще живуть. Значить, це перше, нам треба відділити і оці всі наші, нашої еліти, так званої, оці всі російсько-фільські, російсько-проросійські ці погляди, ці кривляння, всі це треба припинити. Я переконаний, що нам потрібен військовий режим, хоч на 2 роки, не диктатура там військова, але режим, який наведе порядок і повинен навести порядок. Як у нас зараз він є. Так, деякий військовий режим у нас є. Ви ще жорсткіше хочете. Справа не в жорстокості чи в жорсткості, справа в цілях. Якщо вчора ми відкрили, ну, почався новий етап війни, давайте погодимося, бо стаття Залужного поставила уже точку, реперну точку. Закінчився період розмов, таких декламацій в стилі 95-го кварталу, коли можна, да, вони діяли дуже позитивно, вони впливали на наших союзників, тепер уже не працює. Уже провал поїздки до Вашингтону показав, той етап закінчився, романтичний, коли вірили, людина виходила, щиро казала, і всі вірили, і все. Треба інша риторика, інші підходи, а їх немає поки. І треба, щоб були висловлені оці підходи, власне, цілі війни, цілі перемоги, і головне, що якою Україну ми будемо будувати. Тепер дивіться. В Європейський Союз шлях, якщо завтра почнуться переговори, формально почнуться. Ну, можуть в цьому році почати. Ну, можуть, да. Є шанс великий. Вони будуть тривати від 5 років до 10. Ну, немає іншого, Валерій Олексійович каже, ну, кожен дипломат, хто знає це все діло, не може бути іншого. А прем'єр-міністр України каже 2 роки. А він поняття не має, що таке Європейський Союз. Ви знаєте, що? Ну, там уряд є, Юрій Миколаївич. От, до речі, питання. Наскільки є висловлення прем'єр-міністра? Є віце-прем'єрка з євроатлантичної європейської інтеграції? Це ж заявляє урядовий, ну, прем'єр каже, за 2 роки ми пройдемо цей шлях. Ну, мало у нас було прем'єрів, які заявляли будь-що. Нічого страшного, просто це некомпетентна людина, яка не розуміє, скільки документів. Ви знаєте, наприклад, яку велику роль надають поляки вступу України
в Європейський Союз. Вони знають, що сільське господарство України в 5 разів потужніше за польське. Вони бояться, що буде знищений польський фермер, якщо вступить Україна. І вони вже зараз кажуть, вони вже не будуть нашими союзниками, але вони можуть пораду дати і сказати, що таке союз. Я ж бачив, що зробив Європейський Союз у Польщі. Її просто пізнати не можна. Я ж її там 40-50 років знаю, цю країну, її пізнати не можна. Але, тим не менше, треба думати про Європейський Союз, який в дальній перспективі, і про НАТО, яке, як ви сказали, дай Боже, якби ми працювали повністю і не займалися там тими глобальним півднем, так ми б, може, і мали перспективу в Вашингтоні. І це дуже важливо для нас. Ну і те, що ви сказали, ці всі програми, по-перше, відродження країни. А відродження країни без інвестицій неможливо. А інвестиції неможливі при тому кліматі, коли будуть красти, коли приїде американський чи канадський бізнесмен, а у нього украдуть гроші, і він поїде. Я ж це весь час мав практику, коли був послом. Я ж це знаю, вона мало змінилася. Коли ж це закінчиться вже, врешті-решт? І знаєте, я відкрив документи тих часів, коли була комісія Кучма-Гор. Ну, одне і те, що сьогодні. Чого Білий Дім повинен нам давати список наших реформ? Ну, чому? І те ж саме вони робили 30 років тому. Вони давали нам список реформ. Гор Кучмі передавав. Скільки ж це може тривати? Скільки можна тривати? Значить, ну, у мене сподівання тільки на нове молоде європокоління євроукраїнців, які вже розуміють, що не можна, скажімо, популістів обирати, не можна обирати там таких-сяких, і врешті-решт зроблять правильний вибір і створять суспільство нормальне європейське. Я не кажу, що ми станемо одразу європейцями. Це дуже непросто. Але я кажу, що ми повинні свідомо піти по цьому шляху. Так що я думаю, що інакше знищать нас на шляху конкуренції. Конкуренція загострилась. Іде шалена конкуренція. Нам, до речі, от яка спеціалізація України, от якщо сказати, в світовому масштабі є у нас спеціалізація? Ну, аграрна і IT-сектор. Ну, аграрна – це Нігерія, ну це аграрна теж. Ну, спеціалізацію нам визначають і, знаєте, і вже визначають в плані відновлення. І тут є один нюанс. Ті документи, що я бачив, ну не документи, а нариси, ну, під що гроші будуть вкладати, так я вам скажу, мене дуже дивує. Нас хочуть вернути з деякими моментами. Є увага до зелених технологій, зелена енергетика, IT-сектор, але нас хочуть вернути виробництво хімічної промисловості, металургійної промисловості, паралельно, правда, з ВПК, частково те, що нам можуть там віддати, але не найкраще те, що є. Дуже велика дискусія про ракетах зараз іде, чи можуть вони давати свої технології для нас. І в результаті ми можемо отримати відновлення тієї країни, яка була до війни, з певними обмеженнями. Зрозуміло. І в результаті виходить дуже парадоксальна ситуація. В умовах кризи, в тому числі в Україні, коли кризи – це, ну, китайці це давно іерогліф знають, що і криза, і можливість. Війна – це найбільша криза і конфлікт, яка знищує, цілий сектор економіки української знищили, металургію. Так. Знищили. Так на цьому що, будувати знову заводи металургійні? Чи хімічні заводи знову будувати? Чи дійсно, як ви кажете, знайти нову спеціалізацію? А яку ви бачите? В якому місці у світі України? Я бачу, у нас колосальні поклади рідкоземельних металів, які зараз стали дефіцитом у цьому світі. У нас кремнію запаси величезні. Нам треба знайти, ну не я буду шукати, але у нас є група людей, мислителів, які повинні подумати, ну, 5 напрямів. Я не проти розвитку сільського господарства, це дуже важливо харчувати своїх громадян, щоб дешеві були продукти і півсвіту. Це нормальна річ. Але не може бути тільки аграрною країною, яка піднімається. І не може бути країною Ахметова,
коли оці застарілі, ви не уявляєте собі, який вигляд мали оці всі підприємства. Я приїхав як міністр екології, всі бачив підприємства на Донбасі. Страшне, страшні ще з 905 року були там цеха. Я здивувався, я не вірив в це. І що, знову відновлювати це все, от як ви сказали, це, до речі, страшні перспективи. Нам самим треба диктувати наші умови, те, що ми хочемо, а не те, що ми будемо слухати, що вони дадуть. Поки так не вийде, я хочу справедливості заради сказати країна Ахметова, ну якщо говорити про його бізнес, то це і ДТЕК, який забезпечує зараз нам це світло тут, і СКМ. Тому це вже трошки крок вперед в цих кампаніях, але не скажу стосовно металургії. Ясно. Ну, ми не зможемо дати сьогодні всі відповіді на розвиток. Ну, це вже поза майбутнє, тому так. Давайте наступну дискусію проведемо про поза майбутнє. Ігор Миколаївич, дуже дякую. Насправді, ну, в основному питання, яке я хотів задати, я вам задав. І відповіді чіткі, зрозумілі. Ваш сценарій виглядає, я знаю, що у вас ще є три сценарії, які от містяться в цій книжці, яка ще не презентована, видавництво «Дух і літера», Юрій Щербак, «Вбити імперію зла, Росія – вічний ворог України». Це окрема історія, шукайте в інтернеті посилання, презентація ще не відбулась, коли вона відбудеться, можна буде подивитись, ми зробимо про це відео, і ви подивитесь. Тут в цій книжці чотири сценарії, да? Не будемо розкривати інші. Не будемо. Але ви сказали той, що вважаєте реалістичним. Мене це, скажу так, не лякає, звісно, бо це співпадає десь з моєю позицією. Я не вважаю, що це третя світова, але те, що регіональні конфлікти ми побачимо найближчі роки, це я погоджуюсь. І невідомо, де ця третя точка може ще виникнути, поки Україна, Європа, Близький Схід. Може ще десь виникнути. Путін і дуже цього хоче. І вони знають, що в військовій доктрині США два напряму, дві регіональні війни, а третю вони якби не потягнуть. Що, в принципі, насправді дуже серйозно. І тому хаос буду сіяти. Я тільки єдине сподіваюся, що той сценарій, який ви кажете, ну, все рівно по-людськи хочеться його уникнути. А уникнути в якому плані? От я вважаю, що його не уникнути. Що регіональна війна буде. Я вважаю, що вона буде в Південній Азії. Не в Європі. Я вважаю, що уникнути розгортання регіональної такої масштабної війни в Європі можна. Але не такими засобами, як робить зараз НАТО, а навпаки підсиливши Україну. І тоді війна може перенестись в інший регіон. Вона нікуди не дінеться. Але ми можемо все-таки бути, не на нашій території це може бути. Це може бути на інших землях. Що також трагічно для тих людей, але український народ уже свою, по-моєму, в цьому глобальному протистоянні вже свою ціну заплатив величезно. За те, щоб інші підготувались до глобального конфлікту. Фактично те, що відбувається, ми даємо іншим націям вистояти в глобальній війні. Хто менше, хто більше, але а зараз тримаємо от розгортання тієї першої стадії. І тому не можу з вами не погодитись, хоча ну, я, наприклад, вірю, що ми можемо уникнути глобальної війни на суходолі. Тобто такої, як була Друга світова, окопної війни Першої світової, яка зараз, як Залужний головнокомандувач сказав, позиційна війна. Оцього треба уникнути. А війни в кіберпросторі, космічному просторі, до речі, де ми поки нічого не робимо. Війни в морському просторі, в повітрі. Ми не уникнемо таких от зіткнень. Ігор Миколаївич, дуже дякую. Є питань дуже багато, очевидно, по конкретиці Близького Сходу, і Південної Азії, і США. Але ну, в цьому форматі все це неможливо. Я дуже радий, що ви змогли взагалі поділитися з нами своїми роздумами. І ще раз наголошую, що я дуже уважно дивлюсь за, ну, слухаю сценарії, які Ігор Миколаївич говорить, тому що його попередні сценарії, скажу, на жаль, збуваються. На жаль. Але якщо ми будемо попереджені про такий розвиток подій, а ви можете це охопити вже інтуїцією навіть, такою мудрістю, інтуїцією, значить, треба думати, що Україні робить в таких ситуаціях. І думати і про перемогу, а одночасно
поствоєнний світ. Валерій Олексійович, дуже дякую за ваше запитання, за змогу поговорити на такому дуже високому рівні, не на рівні там фактографічному, як я там даю включення в телебачення, там щось мене питають, я тупо відповідаю і без всяких тих лету фантазії. От. А тут можна було поговорити, це дуже серйозна, на мій погляд, була розмова. Деяку частину своїх фантазій я викладу вже, коли буде презентація. Я даю слово, що я не таким буду багатослівним, як тут, бо тут я відповідав. Але все ж таки ще є певні думки, з якими я хотів би поділитися. От. Але вже буде о 17-й годині. Вам всім дуже дякую. Дякую, Юрій Миколаївич. Вам здоров'я, такої ж свіжості, розуму, і, будь ласка, ми будемо дуже уважно дивитись на тими і навіть над вашими коментарями в СМІ, але більше над роздумами, бо це найскладніше питання для нас, подивитись хоча б найближчу перспективу. Дякую за увагу тим, хто слухав зараз в прес-центрі, і тим, хто дивився нас зовні. Дуже вдячний, дуже приємна розмова, і це дійсно те, що можна назвати геополітичними діалогами. Дякую.